26 жовтня українці обиратимуть склад нової Верховної Ради. Рівняни свій вибір робитимуть поміж більш ніж 10 кандидатів. Сьогодні знайомимось з Юрієм Савчуком, людиною, яка представлятиме інтереси нашого міста у новому парламенті. Собчук Юрій Антонович народився 14 вересня 1958 року в місті Рівне. Після закінчення Рівненської школи номер 1 Юрій Собчук вступив до Хмельницького вищого артилерійського училища та пройшов шлях від командира взводу до начальника тилу гарнізону. Коли Юрій Собчук проходив службу в Німеччині і приїхав у рідне Рівне у відпустку, познайомився з майбутньою дружиною. Дружина Олена теж рівнянка з родини лікарів. У 1980 У 1993 році у них народився син Антон. У 1999 році після звільнення з армії Юрій Собчук повернувся в Рівне і зайняв посаду директора комунального підприємства «Міськсвітло». У серпні того ж року Віктор Чайка запропонував йому очолити міське управління ЖКГ, яке він очолював майже 10 років. З 2009 року працював заступником генерального директора концерну «Східноєвропейський будівельний альянс». У червні 2010 року Юрія Собчука призначено начальником Рівненського обласного бюро технічної інвентаризації. Я вас вітаю в нашій студії. Добрий день. Готуючись до ефіру, трошки про вас почитала, про вашу біографію. Мені відомо, ви маєте значний військовий досвід. Ви свого часу закінчували артилерійське училище, служили в Німеччині. Можете дати свою професійну оцінку оцій от неоголошеній війні в Україні, коли наша держава опинилась фактично між Європейським Союзом і Росією? Дуже прикро, що слово «війна» зараз в нас на уста в кожній сім'ї. Гинуть діти, гинуть батьки. І це дуже тяжко для нашої України, яка є миролюбивою, і ми, українці, і люди, які любимо мир. І я рахую, що нам треба вибирати між йти до Європи, тому що там є безпека, там є мир. На ваш погляд, Європа готова захищати наші інтереси і нашу державу перед Росією, от власне? В першу чергу повинні бути ми готові. Європа нам повинна допомагати як зброєю, фінансами допомогти, кредитами на сьогоднішній час. А ми повинні самі себе захистити. У нас дуже великий дух український народу. Ми захищаємо себе. Нам ще зараз зброю. І ми наведемо лад своїй державі. Ну от, власне, зараз кажуть дуже багато в виступах, що стан справ в наших Збройних силах, ну, бажає кращого. Немає техніки, немає професіоналів. Чи це справді так, от ви як військовий, скажіть, чи це просто вигідно комусь от нав'язувати таку позицію? В вашому питанні дуже багато процентів відсотків правди. Тому що армію так згадала в 91-му році, коли треба було захистити, сформувати державу, і військові приймали присягу на вірність України. І зараз, коли стався оцей, об'явили нам війну. За цей час грабили, руйнували армію. Ніхто не думав, що колись прийдеться воювати, що ми є, будемо пацифістами. У нас є гарантія цих мирових лідерів, які нам сказали, що захистимо нас. Ну, на сьогоднішній день у нас дуже великий потенціал, у нас є дуже багато професіоналів, є зброя. Но так сталося, що вище політичне керівництво держави показало, що вони не можуть скерувати, правильно прийняти рішення, і за їхні помилки ми дуже багато маємо смертей, і ми за наші забрані території. Це Крим, де можна було просто ввести спецвійська, і там не було б ні референдуму, і ми б захистили мир. І наші політичні діячі, можна сказати, в кавичках, гордяться, що без одного вистрілу ми віддали Крим. Це неподобство. Армія є, просто треба на армію звертати увагу. Ну, от, власне, полковник Мамчур в одному з інтерв'ю нещодавно сказав, що АТО потрібно було починати з Криму. Чи погоджуєтесь ви з ним, що, ну, в принципі, якби було там проведена антитерористична операція, то там би теж, я так розумію, була велика кількість жертв? Розумієте, якщо полковник Мамчур має сенс, тому що треба було ввести просто спецпідрозділи і просто показати, що це є наша територія, ми її будемо захищати. І я вже на це відповідав питання. І Крим би лишився українським. Бо я рахую, що будь-який військовий, який захищає свою землю, свою державу, свій народ, це є саме велике покликання військових і всіх громадян України.
Ну, а зараз, наскільки мені відомо, як журналісту, у нас по Україні просто колосальна кількість законсервованої військової техніки, в якої там пробіг, ну, по 100, по 200 кілометрів. От, що потрібно, щоб її розконсервувати і забезпечити нашу армію, власне, технікою? І чому цього не робиться? Це просто бути, треба бути професіоналом, розумієте? Військових зараз, як я так називаю, ми паркетних генералів дуже багато, які виросли як гриби. І в нас велика кількість генералів, які не знають, чим займатися, що робити. В нас є, як законсервована техніка, в нас є дуже багато заводів, складів, де є нова техніка, які можна було б за цей час просто привести до ладу, дати батальйонам віддати тяжку техніку, збройним силам. Ну, до останнього, якщо новини дивитесь, всі люди дивляться і вже відкрито говорять, що з цих коштів, які виділила Верховна Рада на армію, освоєно всього 30-40%. То про що ми можемо говорити? Ми зараз вже почали мирний процес, а то де, коли вони будуть осваювати ці кошти? Отаке відношення. Треба просто розібратися з цими політиками, державними діячами, які навмисно не хочуть, щоб в нас на Україні настав мир. Ну, можливо, це вдасться зробити після парламентських виборів. До речі, ви балотуєтесь від Рівного у Верховну Раду. Можете тезисно розказати вашу передвиборчу програму? Ви знаєте, сьогодні зараз для України саме найтяжчий стан в Україні за всі наші роки незалежності. Пріоритетами, я рахую, це повинно бути мир в Україні, відбудова економіки і соціальний захист населення. Мир треба добувати, щоб був мир, це повинно задіяти, просити всі міжнародні установи, заклади, політиків, щоб допомогли нам добитися миру з Росією, щоб Путін нарешті уйшов з України, дав нам спокійно розвиватися. Саме основне питання і проблема, я рахую, на сьогоднішній день, це треба повноваження з Києва передати повноваження на громади, міст, сіл, районів, щоб люди самі розпоряджалися своїми коштами, які вони заробляють, своїм майном, приймали участь в назначенні керівників. І це, в цій програмі я бачу, що треба зробити сильну армію. Сильна армія – це запорука нашого успіху. І це вже, бачите, приходиться тяжким опитом нам добиватися того, що нас треба, щоб була армія, бо про армію все забули. Це треба нову доктрину армії розробити, це треба профінансувати армію, робити реорганізацію армії і нарешті-решт треба зробити, згадати мобільні плани, щоб кожна людина знала, що в особливий час, що вона робить. Це боротьба з корупцією. Корупція поглинула всі сфери, все життя нашої держави. Це просто треба приймати закони. І ті люди, які відповідають за те, що було законно, щоб за чинне законодавство, в нас є силові структури, повинні зайнятися корупцією. Убрати лишні структури, надструктури, лишні дозвола, що зв'язують людей, підприємців, будівельників по рукам і ногам, що не можна зробити, бо на цей папір треба другий папір. І соціальний, я рахую, це повинен бути соціальний захист населення. Не можна відходити, я розумію, що є війна, але є ще населення України, яким треба займатися і соціально надавати захист, підвищити мінімальні пенсії, зарплати. Треба знову надавати допоміч, соціальну допомогу молодим сім'ям при народженні дітей. Це треба все відновити. Оце коротко, що я хотів сказати. Ну, от ви зачепили соціальну сферу, що треба збільшувати пенсії, зарплати, соцвиплати. Але враховуючи те стрімке падіння, знецінення нашої національної валюти, ну, власне, чи є в тому сенс? Хотіла вас спитати, на вашу думку, те, що зараз робиться з гривнею, це штучна ситуація? Вона комусь вигідна? На мою особисту думку, це дуже штучна ситуація, це дуже вигідно, і можна сказати, що цією ситуацією ніхто не займається. Кожний день, кожну хвилину, тому що від цього страждають люди. Це знижуються пенсії, заробітні плати. І є політики, банкіри, економісти, які висловлюють свою точку зору, що гривня повинна бути не більше 11 гривень за долар. То значить, що всі політики в нашому государстві, в царстві щось неправильно, це комусь вигідно на руку грати, щоб обідніли люди, знецілилася гривня. От, до речі, стосовно вигоди. Свого часу Україна відмовилась від ядерної зброї, покладаючи надії на Росію, Велику Британію. Чи вигідно було це нашій державі? Моя особиста точка зору, це було невигідно.
У нас є ж атомні станції, ми реактори обслуговуємо. І можна було по-розумному підійти і забезпечити декілька боєголовок, їх обслуговувати, і до нас по-різному відносилися. Та країна, яка говорила, що ми забезпечимо вас, будемо вас охороняти, заберігати, тільки віддайте ядерну зброю, в кінці кінців напала на нас. Ну, я от зараз дивлюсь, власне, ті держави, що мають ядерну зброю, вони і диктують правила гри у світовій політиці. Ну, бачите, говорить президент, що сталося, то сталося. Це приймали політики під тиском. Я рахую, що особисто, що це було неправильне рішення, і це було проти українське рішення. От ви, власне, окрім того, що професійний військовий, ви ще маєте чималий досвід у комунальній галузі нашого міста. Ви очолювали і міськ світло, і управління ЖКГ. На ваш погляд, сьогодні та ситуація, що робиться з тарифами комунальними, коли ми, власне, от уже входимо в осінньо-зимовий період, вона штучна? Це просто гра маніпулістів комунальних? Чи це все-таки реакція на ту енергетичну кризу, яка в нашій державі? Знаєте, це питання дуже складне, і я хочу його розділити і сказати так. В цьому, що сталося в державі, винувати ці уряди, які були при владі, всі політики. Ми дуже багато говорили і говоримо про енергозберігаючі технології, що будемо ставити теплові насоси, альтернативне паливо. І по відношенню до цього почти зовсім нічого не зроблено. Вже всім відомо, що газ не буде дешевшим. А щоб здешевити газ, треба знаходити альтернативу. Всі країни Європи йдуть по цьому шляху, щоб знижувати енергозабезпечення, щоб постачання. Ми збираємо газу найбільше в світі. І на сьогоднішній день повинна бути розроблена програма розвитку по енергозабезпеченню населення. Тому що якщо ми знизимо тарифи, то буде... І відмовимося від газу, підемо на альтернативу, на теплові насоси, на сонячні батареї. Є дуже багато програм, пропозицій, яких можна використовувати. Тоді, значить, люди будуть менше платити за тарифи. Значить, якась кількість коштів лишиться в кожній сім'ї для його розвитку. Ці кошти лишаться в бюджетах міст і сіл. Значить, буде щось розвиватися, бюджетні установи. Цим питанням просто треба сісти і зайнятися. Ми дуже 23 роки говорили і по цьому відношенню нічого не зробили. Власне, зараз ми чекаємо реформи ЖКГ. Головний її пункт – це те, що люди, мешканці будинків, зможуть самі обирати собі експлуатуючу організацію, чи то ЖЕК, чи якусь приватну фірму. На ваш погляд, це правильно? Ви розумієте, щоб приймати реформи, ми дуже багато в нашому державі приймалися останнім часом реформ, знищили те, що ми мали колись в житті. Якщо ми хочемо ці компанії створити, треба вибрати місто, район, наприклад, область, запровадити цю програму і просто її обкатати, подивитися, які плюси, які мінуси. Розумієте, ми не можемо вибирати, що тільки всі люди йдуть в ці компанії. Може, десь будуть ЖЕКи, десь може буде товариство співвласників. Це треба просто прорахувати, подивитися і опробувати на якомусь селі, районі, місті. Тоді воно дасть результат. А так огульно, ми, знаєте, ми все життя боремося. То з корупцією боремося, то з тим боремося. А ніде в нас немає результату. Знаєте, от на кожних парламентських виборах кожний кандидат обіцяє покращення, але потім, коли він проходить у Верховну Раду, ну, ми самі бачимо результати їхньої роботи, які є нині. От ви на посаді народного кандидата, що можете реально зробити для нашої громади? Таке питання, знаєте, обіцяти золоті небесні саманні ріки і золоті гори, це буде, знаєте, з моєї сторони просто дуже неправильно. На сьогоднішній день я рахую, ті люди, які йдуть по мажоритарним округам, вони повинні до прийняття всіх законів, що ми говорили перед цим, щоб повноваження громадам передати, бути той, можна сказати, тим містом між урядом і громадою, між державою і громадою. Тому що треба дуже багато проблем в кожному місті, навіть в нашому місті є дуже багато проблем. І всі гроші зависли в Києві. І просто свого опиту, я знаю, приходиться вибивати ці кошти. От ми Київську 6 котельну зробили тоді, як нам в місто передали всі теплові постачальні організації. Це було страшне, що творилося на Відінській, там, Київській з опаленням.
За два місяці, якщо я не помиляюся. Так, ми за два місяці побудували котельню. Приходилось їздити в Київ, вибивати гроші, дали гроші на місто. І місто за два місяці побудувало котельню. І зараз я рахую, в людей проблем немає ні з теплом, ні з гарячою водою. То на цей час, на якийсь період, депутат від міста Рівна повинен просто бути тою людиною, яка буде тим послом. Ну, вибачте слово, вибивати кошти для міста, бо другого говорити правду треба. А там, якщо буде прийняті реформи, тоді вже зовсім інше поміняється представництво народного депутата від міста Рівна мажоритарщика, розумієте? А на сьогоднішній день в нас все ми говоримо. Візьміть приклад, в державі прийшла нова влада, треба робити реформи. В двох областях іде війна. Ну, інші області хочуть жити. І на сьогоднішній день ні одного реформування не зроблено. А ми говоримо про таку складну реформування, це повноваження, децентралізація влади віддати на місця. Ці роки пройдуть, а за ці роки місту треба жити. На вашу думку, сьогодні у новій Верховній Раді мають бути ті самі обличчя, чи прийти нові люди? І що краще, все-таки старі політики з якимось досвідом роботи у Верховній Раді, чи нові люди з амбіціями, з прагненнями своїми? На моє глибоке переконання, в мене завжди є такий свій девіз, лозунг, повинно бути 3П – патріотизм, професіоналізм і порядність. Якщо люди з цими розуміннями, цими даними прийдуть в Верховну Раду, тоді в нас настане в країні яка стабілізація і реформування. Тому що, на моє переконання, все погане, що в нас є в державі, це йде від Верховної Ради. Тому що вони, можна тут спорити на це питання, тому що вони там приймають закони. На сьогоднішній день законів людських, нормальних для розвитку держави громадянина немає. На вашу думку, от власне у нас зараз прийнятий закон про люстрацію, але вже по всім містам України от люди проводять власну люстрацію. Це правильно чи ні? Люстрацію треба було проводити в 91-му році. Тоді, як провели всі країни пострадянські, які війшли в Європу. Зараз люстрацію, там бачите, вже Венеційська комісія, вже Європа говорить, що там треба права людини нарушаються. Я ще раз говорю, ми цивілізовані, порядні люди, ми українці. Ми славили свою добротою розумом. Нам треба йти бути цивілізованим, йти вперед в Європу, тільки в Європу, але все робити по закону. Сьогодні ви зустрічаєтесь з виборцями, з рівнянами? Які проблеми, перш за все, їх турбують? Які питання вам задають? Проблеми перші, це, як ми вже з вами говорили, це війна. Коли вона закінчиться і настане мир. І саме соціальний захист населення. Люди обезцінилися долар, зарплати, пенсії заморожені. Люди є сім'ї, їм треба жити. Це самі головні питання. І комунальні питання. Всі йдемо до зими, не знаємо, яка в нас буде зима. І це найбільші проблеми в людей. Час нашої програми вже добігає кінця. Декілька у вас є хвилин, щоб звернутися до рівнян. Шановні рівняни, за менше, ніж через місяць вибори до Верховної Ради, ви повинні зробити свій вибір. Вибір для того, щоб вибрати тих людей, які забезпечать розвиток нашої держави, України, і благополуччя забезпечать нас, рівнян. До 26 жовтня рівняни обов'язково зроблять свій вибір і виберуть справді гідного кандидата. Сьогодні ми знайомились з Юрієм Собчуком, кандидатом по 152-му виборчому округу. Бережіть себе!